Приветствуем вас на канале Раиса Греченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Очередной спецвыпуск. И он посвящен всем делам с 7 по 10 мая 2023 года. Все расчеты делаем за киевским временем. Итак, первые 2 дня, это у нас уже луна убывающая в знаке Стрелец 7 и 8 мая 2023 года. В Стрельце, но 7 еще сожженный путь полнолуния, эта энергия очень сложная еще, но она завершится в 20-23 вечера 7. Поэтому в этот день никаких посевов не делаем и рассаду не беспокоим. А вот уже 8 мы можем спокойно заниматься посадкой или высадок различных, или же семена сеем для того, чтобы получить качественные семена овощных или цветочных растений на будущие годы. Вот это можно, Стрелец отвечает за генофонд всех растений, поэтому его используем для получения качественных семян. Можно посеять семена горького перца, еще если кто не посеял, посеять семена вьющихся цветов, зеленые культуры, но культуры зеленые, кроме салата. Иначе очень быстро зацветет салат этот, и не получите тот урожай зеленых витаминных листьев, которые вы запланировали. Далее у нас 7 и 8 для цветов и для комнатных растений актуальная защита от вредителей и болезней. Очень удобно, мы себе расписываем заранее план, и мы знаем, что в эти дни мы проводим защитные мероприятия, а далее у нас очень интересные будут события, и мы в последующие дни занимаемся другой работой. Поехали дальше. 7 и 8 поливы и подкормки не проводятся. Поливы ничего страшного, если будете поливать, есть в этом необходимость. А вот подкормки, пожалуйста, сгорят листья или подгорают корни. Будьте внимательны, это знак стихии огня. Для сада активно сейчас нужно проводить защиту от вредителей и болезней. Очень актуально. Зеленые операции еще не проводим. Собираем урожай, это для теплых стран, делаем заготовки, тоже для тех стран, где уже есть что заготавливать. Квасить капусту в это время нельзя, настойки очень хорошо делать. Лекарственные травы вот 7 не собирайте, это еще сложное время для растений, а вот 8 только аккуратно собирайте, пожалуйста, не срывайте, не выбрасывайте какие-то части, срезали цветочек, оставили растение, листик, оставили растение, пусть оно дальше растет, и нужно, чтобы оставалось и на семена. Рыбалку не организовываем, потому что даже не планируем нерест у рыбы. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней. Как видите, здесь небольшой объем работы, и с ним справимся. И зато уже 9-10 это золотые 2 дня, о которых мы уже говорили в различных гороскопах. Что здесь можно делать? Смотрите, 9 в 2 часа 33 минуты ночи завершается вот этот период луны без курса и начинается время Козерога. Даем ему успокоиться и войти в свои права. И вот после 4 часов и 10 все сутки мы можем сеять и вершки, и корешки. И что сюда входит? Это и семена огурцов, томатов, баклажанов, перца горького, перца сладкого, арбузы, дыни, тыквы, капуста, кабачки, патиссоны, кукуруза, и сладкая, и кормовая, горох, проса, соя, подсолнечник, картофель, свекла, морковь, редька, дайкон, лук, чеснок. И вообще все культуры, которые вам нужны. Смотрите, сожженный путь полнолуния позади. У нас было затемнение лунное, и мы его уже позади тоже оставили. У нас получается и полнолуние, все это завершилось, и сейчас у нас очень хорошо после лунного затмения, после всех этих событий, выхода из коридора затмений, заниматься посевами, посадками и вершков, и корешков. Так что, пожалуйста, если что-то не назвала, все это можно в Козероге 9 и 10 высевать или высаживать.
Для рассады зеленый свет, для овощных растений, для цветочных. Это и пикировка, и пересадка, посадка, перевалка. Все это можно делать. Идем дальше. Цветы. Для цветов очень актуальна посадка уже рассады в теплых регионах. Можно сеять семена там, где уже позади холода, сеять семена в открытый грунт или же на рассаду. Можно делить корневища цветочных растений и их рассаживать. Очень актуально для комнатных растений, спрашивали меня, когда делать перевалку, пересадку. Вот, пожалуйста, 9-10 делайте перевалку, пересадку комнатных растений. Поливайте их, подкармливайте. И в этот период очень хорошо для цветочных комнатных растений нарезать черенки и укоренять. Вот столько много дел, очень хороший такой гороскоп, люблю эти дни. Что Телец, что Козерог, если вот чистые энергии, замечательно. Идем дальше. И поливы прекрасно в это время. И подкормочки великолепно идут, они эффективны и идут на пользу. Для сада тоже начинается горячее время. Высаживаем саженцы абсолютно любых садовых, еловых, лесных растений, кустарники. Все, что у вас есть, что вы прикупили и присыпали землей, все это высаживаем. Очень хорошо в это время нарезать черенки, укоренять. Это более актуально для теплых регионов. Проводите прививки, очень хорошее время. Поливайте, подкармливайте и под корень, и по листьям подкормочки подойдут и будут очень эффективны. Это для садовых растений. Как видите, тоже очень много работы. Зеленые операции, вот, наконец-то можно проводить. Зеленые операции, можно собирать урожай, делать заготовки. И те, кто любит квасить капусту, пожалуйста, квасьте капусту 9 и 10. Настойки в это время очень хорошо готовить. Собирать лекарственные травы. Но рыбалка по-прежнему не планируется, потому что идет нерест. Бережем рыбные ресурсы. И для комнатных овощей актуальны поливы, подкормки и зеленые операции. Обрезка пасынков, листиков нижних, усиков у огурцов и так далее. Зеленые операции начинают обрезочный сезон в этом месяце. Переходим к следующей рубрике. Она называется «Луна для дома, для здоровья» с 7 по 10 мая 2023 года. Очень такой сложный период, хотя позади уже у нас и лунное затмение, и полнолуние. Сожженный путь полнолуния у нас 7 завершается, но это период еще ретроградного Меркурия. А ретроградный Меркурий никогда не даст возможность вот так успешно начинать дело, его продолжать и получить хороший результат. Поэтому не планируем никаких новых дел и проектов. Продолжайте себе то, что должны продолжать. Надо дождаться все-таки, когда Меркурий уже будет двигаться вперед. Далее, покупки. Тоже дорогостоящие покупки не покупайте в этот период, потому что не то купите, и потом будете только тратить нервы и потеряете деньги. Только крупные. Это и недвижимость, это машины, какая-то бытовая дорогая техника. В общем, все, что очень дорогое, пожалуйста, пока не спешите. Ретроградный Меркурий – это опасно. Теперь заходим в дом и смотрим 7-8, какие у нас тут задачи. А в это время печка, и не только печка, но и электрооборудование, и то, что может создать пожар. Будьте внимательны, в Стрельце очень часто пожары бывают и 7, и 8. Теперь посмотрим по поводу стрижки волос и ногтей. 7 это сожженный путь полнолуния, еще переждите чуть-чуть, один день мы пропускаем, а 8, пожалуйста, стригите и волосы, и ногти, и будет все хорошо. Красить волосы в Стрельце не рекомендуется, горят. Проверила на себе. Мытье волос очень хорошо 7 и 8. Сауну не планируйте, мы будем говорить об этом, когда вспомним о здоровье. У нас такая маленькая рубрика будет. Уход за кожей в знаке огня не делаем маски. Очистка кожи у нас начался период уже, и он будет длиться до момента, когда уже будет перед новолунием. У нас отдельно есть на это гороскоп,
называется он по чистотелу, по чистке кожи. Смотрите на все периоды, на все лето до сентября включительно. Идем дальше. Очищение организма. 7-го не проводим, еще очень сложно для организма. Вот уже можно 8-го очищать организм. Рукоделие в Стрельце бесподобно, лучше ничего не начинать, потому что все летит, все горит и все куда-то спешит, падает. И я в кавычках беру бесподобно, потому что лучше в этот период все это отложить и заниматься другими делами. Для теста актуально добавить жидкость или уменьшить количество муки. И дальше у нас стирка и уборка, пожалуйста, в этот период качества не будет. Если есть желание, конечно, это воскресенье и понедельник, лучше отдохните, потому что качество будет не очень хорошее. А вот ремонтные работы и проветривание вещей в этот период очень хорошо подходят. Вот эти работы для Стрельца. Ну и вот горячие дни у нас, золотые дни 9-10, вторник и среда. Это у нас Козерог. В Козероге, если нету циклона, то печка горит нормально. Здесь уже более-менее успокаиваются вот эти энергии. Нету энергии огня, здесь энергия земля. И вот смотрите, наконец-то вот этот период наступает. Можно стричь волосы, стричь ногти, можно красить волосы. Очень хорошо получается покраска именно корней. Можно мыть волосы. Можно уже себе планировать сауну. Можно проводить вот эти питательные масочки, делать, готовить и накладывать на кожу. Очистка кожи у нас на убывающей луне продолжается. Очищение организма можно проводить в этот период. Рукоделие, пожалуйста, в Козероге просто супер получается. У нас различные вещи красивые. Для теста норма по рецепту. Стирка и уборка будут качественными. А вот ремонт и проветривание вещей на эти дни мы не планируем. И буквально несколько минут мы посвятим здоровью. Рассмотрим 7 и 8, когда Луна будет находиться в знаке Стрелец. А в эти дни уязвимы печень, тазовые кости, органы малого таза, бедра, кровеносная и нервная системы. Вы теперь понимаете, что с кровеносной и нервной системой, которые под ударом находятся, нельзя организовывать себе сауну. 7 и 8 мая 2023 года при Луне в знаке Стрелец нельзя проводить операции на печени и другие полостные операции, при которых наблюдаются большие кровопотери, а также нельзя проводить ортопедические операции. В этот период обостряются такие болезни, как цирроз, гепатит, гипертония, ишемическая болезнь сердца. Опасны бактериальные, вирусные и паразитарные инфекции. В этот период можно лечить органы дыхания, то есть ангины, бронхиты, трахеиты, риниты, гаймориты, конъюнктивиты, а также успешное лечение мигрений, гипер- и гипотонии, лечение щитовидной и вилочковой желез. И в этот период флюорография менее вредна, поэтому можно проводить исследования своих органов, систем своего тела. 9 и 10 мая – это период убывающей Луны в знаке Козерог. А в дни нахождения Луны в Козероге уязвимы желчный пузырь, скелет, вся костная система. Это все кости, малые и большие, все суставы, сухожилия и особенно колени. Будьте внимательны, 9 и 10 нельзя будет проводить операции на костях, на коленных суставах, на костном мозге и нельзя удалять зубы. Это период не для стоматологии. И будьте внимательны, уязвимы кости, велика опасность перелома, поэтому не спешите. Знаю, что очень много работы в этот период в саду, на огороде. Старайтесь потихонечку, все вы сделаете, все вы успеете. Кстати, в этот период обостряются такие болезни, как радикулит, желчекаменная болезнь, межпозвонковые грыжи, остеохондроз, артрит и артроз. Так как это уже убывающая Луна, в Козероге можно проводить операции на легких и на желудке.
В этот период эффективно лечение астмы, заболевания дыхательных путей, диабет, гастрит, гастроэнтерит, болезни желудка, язвы и двенадцатиперстной кишки. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний выпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Всего вам самого доброго, успехов вам. Успейте все, пожалуйста, запланируйте, все подготовьте, и вы сделаете эти важные работы, к которым готовились несколько недель. Успехов вам, хорошей благодатной погоды и до новых встреч на нашем канале в нових відео. Пока-пока! Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Сьогодні у нас спецвипуск. Почнемо з агрогороскопу і будемо розглядати питання агрогороскопу з 7 по 10 травня 2023 року, час київський. В першу чергу розглянемо 7 та 8 травня, це коли місяць буде в знаці Стрілець. Позаду у нас палений шлях місяця, і 7-го вже буде завершатися цей складний період о 20:23 вечора. Тому 7-го ніяких посівів не проводимо. А от 8-го можна і потрібно сіяти насіння або висаджувати висадки для отримання якісного насіння. Стрілець зберігає генофонд всіх культур, не тільки овочевих, а й квіткових. Сіємо в цей час насіння гіркого перцю, плетистих квітів, зелені культури. Всі зелені культури можна, окрім салату. Якщо салат посіяти в час стрільця, то він дуже швидко піде у квітку. І все, і не буде того урожаю листя вітамінного, на який ви розраховували. Ось у нас такі посіви 8-го. Далі йдемо по розсаді 7-го і 8-го, а з розсадою не працюємо. В стрільці формується дуже малесенька коренева система. Яка коренева система, такий і врожай. Для квітів та для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи, вони можете проводити їх, але вони не дають ніякої користі. Підживлення не можна проводити, горять листочки та горять корінці. Для саду актуальний захист від шкідників та хвороб. І одне, і друге у нас і шкідники, і хвороби цього вдосталь при такій погоді. Зелені операції ще не проводимо, але там, де теплі регіони і де є вже врожай якихось чи овочевих культур, чи ягідних, і ви хочете їх зробити з них заготівлі, то, будь ласка, проводьте і збирайте, і робіть заготівлі. Але квасити капусту не можна, це актуально для тих, хто ще має запаси капусти. Настоянки в цей час добре робити, але збирати лікарські рослини, будь ласка, 7-го не треба. Для рослини це важко перенести, ще спалений шлях місяця працює. А ось 8-го вже можна збирати. Риболовлю не плануємо, нерест для кімнатних овочів, актуальний захист від шкідників та від хвороб. Йдемо далі, 9 та 10. 9-го завершиться період місяця без курсу від стрільця. У нас стрілець о 23-28 хвилин 8-го зайшов. І оце він відпочиває, о 2 годині 33 хвилини зайде в Козиріг. Даємо йому трохи часу, більше години, тобто о 4 годині вже будуть працювати в повну силу енергії Козирогу. Отож, можна після 4, 9 та 10 всю добу сіяти насіння ось таких культур. Огірків, помідорів, баклажанів, перцю, гіркого та солодкого, кавунів, динь, гарбузів, капусти, кабачків, патисонів, кукурудзи і цукрової, і кормової, гороху, соняшника, проса, сої, картоплі, буряків, моркви, редьки, цибулі, чеснику. Я називаю вам і вершки, і корінці. Чому? Позаду у нас залишився спалений шлях місяця і повня, місячне затемнення. Коридор оцих
несприятливих умов позаду. І в нас енергії дуже зараз багато ще у місяця. І ми її завжди використовуємо і для вершків, і для корінців. Отож, якщо я не назвала якусь культуру, будь ласка, сійте, висаджуйте, все буде добре. Ви отримаєте гарний результат. З посівами розібралися та з посадками. Розсада, так, і квіткові, і овочеві культури використовуємо, і гарно все працює, все росте. Квіти та кімнатні рослини. По-перше, квіти. Висаджуємо розсаду квітів вже. Сіємо насіння там, де вже тільки-тільки набирається тепло, можна сіяти насіння, сійте. Можете ділити коріння цих квіткових садових рослин. Можна для кімнатних рослин, знову відповідаю на питання, коли можна пересадити або перевалку зробити. Будь ласка, пересаджуйте, перевалюйте кімнатні рослини, поливайте та підживлюйте їх. І, будь ласка, нарізайте живці, укоріняйте, просто ідеальний час для цього агроприйому. Поливи та підживлення дуже ефективні, уже якраз гарний час для цих робіт. Для саду актуальна посадка саджанців будь-яких садових, хвойних, лісових рослин, корчів, все, що у вас є, кущі, все, що ви вирішили в саду посадити, садіть, саджайте, все буде добре. Нарізайте живці і укоріняйте. Це для теплих країн актуально. Проводьте щеплення, проводьте вже зелені операції. І можна розпочинати вже і потрошечки, і обрізку. Це вже можна 10-го після обіду. Зелені операції в першу чергу ми проводимо в Козирозі. Це позаду у нас в Стрільці ми це не робили. І от вже обрізку ближче до вечора 10-го можна. 11-го, 12-го плануйте обрізки, але, будь ласка, зелені операції, якщо по зеленому конусу ви працюєте, будь ласка, їх можна проводити. Ідемо далі. Збирати врожай можна, заготівлі робити теж можна, квасити капусту можна. От, будь ласка, ті, хто має запаси, квасьте, дуже смачна буде. Настоянки можемо готувати, збирати лікарські рослини і не плануємо, знову ж таки, риболовлю. Нерест, нагадую про нерест. Для кімнатних овочів дуже актуальні поливи, підживлення та зелені операції. Заросли наші рослини дуже сильно, але це не страшно. При цій погоді потихесенько ми їх обчистимо, обріжемо, пасинки обріжемо, щось десь листя якесь обріжемо, почистимо їх і вони далі можуть вже рости, розвиватися. Все-таки погода потрохи стає кращою, більш теплішою. Наступна рубрика у нас «Місяць для будинку для здоров'я 7 по 10 травня 2023 року». Цей період дуже складний в тому плані, що у нас Меркурій ретроградний. Так, у нас 7-го буде ще спалений шлях місяця, але сама головна зараз у нас планета, яка керує новими проектами, новими справами, дорогоцінними покупками – це Меркурій. Якщо він ретроградний, а він у нас зараз ретроградний весь цей період, який ми розглядаємо, то краще, не просто краще, не розпочинайте, тому що ваші енергетичні сили, ваша енергія, ваші гроші і настрій, все це буде просто коту під хвіст, вибачаюсь за такий вираз, але інакше я не можу це назвати, тому що Меркурій не любить ці справи, коли він ретроградний. І дорогоцінні покупки – це і нерухомість, і автомобілі, дорога побутова техніка, будь ласка, ні, не купуємо в цей час. Тільки купуємо необхідні побутові такі речі, харчування, продукти харчування, оце. І, якщо необхідно, взуття або ж одяг. Йдемо у будинок 7 та 8. Це у нас місяць в знаці Стрілець. Груба, камін, різні такі електроприлади, все це може дати пожежу. Будьте уважно до всіх приладів відноситеся. І до груби каміна.
Тепер розглянемо стрижку волосся і чи можна стригти нігті. 7-го ні, це спалений шлях місяця. А от 8-го, будь ласка, в стрільці вже можете і нігті, і волосся стригти. Фарбувати волосся не 7-го, не 8-го не треба, тому що буде горіти волосся. Але мити волосся можна ці дні. Сауну не плануйте. Догляд за шкірою неефективний. А от очищення шкіри у нас якраз курс розпочався. Ми на спадаючому місяці його продовжуємо. Очищення організму 7-го не проводимо, а 8-го вже можна. Для тіста актуально трошечки більше рідини, тому що дуже швидко сохне або менше борошна. Прання та прибирання краще не планувати, якість буде ніяка. А от ремонтні роботи та провітрювання речей можна проводити. Щодо провітрювання речей, якщо циклон йде, то тут будьте уважні. Речі не провітрюйте. І ось він у нас такий період, зелений період, знову ж таки, вівторок і середа, не тільки у городі, а тут дуже багато речей можна буде зробити. Подивіться, в нас грубий камін, тут норма, в Козирозі проблем немає, але треба бути уважним завжди до того, що в нас робиться з грубою і з каміном, і всі прилади, це завжди треба тримати в голові, що треба уважно, не забувати виключати чи газ, чи світло і так далі. Ось настав золотий час, коли можна стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся, але дуже гарно в цей час формуються саме корінці. Можна мити волосся, можна вже запланувати сауну. Догляд за шкірою теж дуже гарні будуть працювати маски. Очищення шкіри продовжується, очищення організму можна проводити. Рукоділля дуже гарні роботи виходять. Тісто – це у нас за рецептом, все по нормі. Прання та прибирання буде якісне. Будь ласка, можете запланувати ці роботи, хоча це вівторок-середа, але можна зробити це ввечері, якщо ви працюєте. Якщо ні, то можна і вдень. А от ремонтні роботи, будь ласка, в Козирозі не плануйте, будете переробляти. Провітрювання речей теж не плануйте, тому що будуть аромати неприємні. Я весь час це згадую. І якщо буває, що забуваєш на дворі і потім цю річ береш, який неприємний запах, усе це в ці дні збирають наші речі. Позаду місяць для будинку для здоров'я, а тепер ми про здоров'я більше скажемо. Чому? Тому що зараз будемо розглядати про ті вразливі органи, які у нас будуть в цей час. 7-8 місяць в знаці стрілець, а в цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Ось чому сауну не плануйте в цей час, тому що якраз у нас вразлива кровоносна та нервова система. В цей час не можна проводити такі операції на печінці, та інші порожнинні операції не робляться, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводяться в цей час ортопедичні операції. Загострюються 7 та 8 можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. В цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але що можна робити? Можна лікувати органи дихання. Тобто, якщо є ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юктивіти, все це можна лікувати. Можна лікувати мігрені, гіпер та гіпотонії. Також лікуйте щитовидну та вилочкову залозу, якщо є проблеми. І в цей час гарно проводити сканування різних органів. Дуже гарний буде результат цього сканування. Це у нас було 7-8, а тепер 9-10, коли місяць буде в знаці Козиріг. А в Козирозі вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, вся кісткова система – це всі кістки, великі, малі, суглоби, сухожилля. І особливо будьте уважні до колін. Коліна в цей час дуже-дуже вразливі. Не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах,
На кістковому мозоку не можна видаляти зуби. Стоматологія в цей час, не плануйте її. Увага, будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла. Велика небезпека переломів, тому не спішіть. Так, роботи дуже багато треба зробити, але спокійно ви встигнете, все зробите. Будьте уважні, в козерозі загострюються такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Що можна лікувати? Знову ж таки, дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби 12-палої кишки. І ось у нас вже тепер спадаючий місяць, тому можна використовувати для операцій на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на 12-палій кишці, на стравоході. Як бачите, гарний час для багатьох операцій, і можна їх проводити вже. Позаду у нас складний період коридору затемнень і складний період повні спаленого шляху місяця. Ось такий у нас сьогодні спецвипуск, його час уже завершується. Спецвипуск підготували, як завжди, Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам всім наснаги, терпіння, витримки і успішних ваших робіт, які ви запланували на цей час, а робіт, я знаю, багато заплановано. Хай вас радує погода, хай вона буде благодатною, щоб ви змогли зробити все, що запланували. До нових зустрічей на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!